Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні 20 липня 2016 року, і ми з вами знаходимось на ділянці компанії «Рікцвано» Мала Олександрівка Київської області. Презентую до вашої уваги салат «Левістра». Це один з найпопулярніших салатів цієї компанії. Левістра – це тип лолобіонда, листя блискучого яскравого зеленого кольору, має майже повну стійкість до борошнистої роси та кореневої гнилі, має велику добре сформовану головку, довго зберігається після збирання, найкраще підходить для всесезонного вирощування у відкритому ґрунті. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.